Я Сошко Михаил Павлович, з'являюся на сьогоднішній день кандидатом у депутати по Брестській виборчій окрузі номер 7, де ми зараз знаходимося. У кастричнику місяці з моєю допомогою родився зворот до місцевих владів, как они поменяли хотя бы по несколько штук плиты, электроплиты, яким уже по 40 годов складаем только вон несколько комфорок с 4 плит, только працующих. И то в аварийном стане люди розповідали при сборе подписов за вилучення и при сборе подписов за полегшение умов проживания. Как люди розповідали, що буває таке, що б'ється електропроводка, люди вилку включають і б'є по руках, тращить током. Поэтому родився зворот, как заменили хотя бы по несколько электроплит, как добро упорядковали дитячие пляцовки, потому что вон зараз мы выйдем на улицу и побачим, что ни в одной дитячей пляцовки в Вогуле нема, на той же оборудованной песочнице и парковочное место для автомобилей. Милиция ГАИ постоянно людей, периодично, не постоянно, а периодично штрафует за парковку в неположенном месте. А люди вымушены нарушать эти правила и паркують уздовж тротуарів, за это их штрафують. Однак місцеві влади до сьогоднішнього дня не відреагували ніяк. Так само з моєю допомогою подавалася скарга у Гродненський комітет держконтролю. А тут пришел отказ, что 19 кастричника робилось выездное пощадание жильцов. Однако на собой справил, жильцов мало кто ведает, жихаров этих интернатов. Несколько человек у соседнем 4-м общежитии и у 3-м только сказали, что як бы оно было, там несколько человек на это пришло, але люди, які йшли на працю ще у той день, люди кажуть, що ніякої об'явки не було, що відбудеться там виїзний розгляд справи. І ніхто про це не ведав. Можливо, що за кілька годин, за годину-дві, коли люди пішли на ту другу зміну, вони повісили цю об'явку і потім хутенько зняли. Ну, ось так. А ви закликаєте до чого людей? Каб яны... Так, я кажу людям, що тільки разом, тільки об'єднавшись, ми можемо чогось домогтися.